Високий рівень надання медичної допомоги та бездоганний сервіс. Такою буде медицина майбутнього в Запоріжжі. Обласна клінічна лікарня першою серед державних медичних установ сподівається запровадити нову систему сервісу для підвищення рівня обслуговування пацієнтів. Під сервісом у обласній лікарні розуміють турботу та відношення до пацієнта. Розбудова цього напрямку, кажуть, вже почалася. Створена сервісна група та є бачення впровадження ініціативи. Взагалі до цього спонукала об'єктивна реальність. У рамках реформи медичної галузі має змінитись фінансування. Та боротьбу за пацієнта треба починати вже зараз. Ми формуємо своє сервісне бачення, яке вважаємо цінністю, яку кожен наш працівник повинен донести до нашого пацієнта, а відтак ця цінність буде формувати взагалі ціль кожного працівника існування в цьому закладі. Це потужний інструмент, яким кожен день ми користуємося для того, щоб і будемо користуватися, для того, щоб чітко розуміти, що ми повинні і можемо зробити для нашого пацієнта. Допомагати впроваджувати сервіс в лікарні буде Анастасія Владичинська, єдиний сертифікований спеціаліст цього напрямку у Східній Європі. Вона має право проводити відповідні навчання в Америці. В Україні працює здебільшого з приватними компаніями. Та обласна лікарня – перший клієнт у державному секторі медицини. Сьогодні це буде анонсування, і після анонсування буде активна імплементація. Що значить активна імплементація? Кожен в своєму відділенні, кожен день зранку буде збиратися і проговорювати чи нагадувати собі стандарти, над якими ми працюємо цього тижня. Тобто буде йти певне фокусування, і робота буде сприйматися через призму не тільки професійного медика, грубо кажучи, а через призму сервісу в тому числі. Хоча повністю запровадити сервіс у обласній лікарні сподіваються десь через рік, на перші результати очікують вже через півроку. Та що насправді зміниться у відношеннях між лікарем та пацієнтом, обіцяють, відвідувачі відчують вже найближчим часом.